центрі Баку вже шостий рік працює ресторан української кухні «Солоха». Його господиня, пані Наталія Шестак, разом з родиною приїхала до Азербайджану услід за донькою. І поки що про це не пошкодувала. То, що ми задумали, все вдалося, тому що люди приходять, благодарять нас і говорять, що у вас дуже вкусно, у вас дуже уютно, у вас дуже хороша енергетика. Український куточок у центрі Баку справді затишний. Предмети інтер'єру господарі привозять із України, коли бувають там у відпустці. До прикладу, ось цей портрет Шевченка, куплений у Києві на Бесарабці. У Солосі страви лише української кухні. Найбільше відвідувачам до вподоби пельмені, вареники та дируни. І хоча українська господиня відмовилась робити пельмені без свинини, з місцевими звичаями та традиціями все ж довелось рахуватись. Тут існують праздники такі, в які невозможно приймати спиртне. Вот. Люди не принимают, они приходят просто покушать. Сейчас, например, у них Рамазан, в который люди не едят днем, только рано утром и вечером. Вечером они приходят открывать ифтар, и мы предоставляем им горячую воду, хурму. Они открывают и потом кушают наш борщ, который мы варим на говяжьем бульоне, кушают блюда из курицы и из говядины. Продаж алкоголю, розповідає пані Наталя, не є основним джерелом прибутку української Солохи в азербайджанському Баку. І це також особливості національного ресторанного бізнесу. Накладка на алкоголь здесь нельзя делать больше 100%. То есть, если за 7 манат купили водку, за 14 продаем, но не более. А на вино еще меньше накладка. Поэтому мы не ставим именно аспект на то, чтобы заработать. Мы хотим именно людям показать. Вот. И, может быть, где-то мы что-то теряем, но я считаю, что на духовному рівні ми більше виграємо. Бізнес родини Шестак ще раз підтверджує толерантне ставлення Азербайджану до людей різних національностей. А українці тут на особливому рахунку. Проблема однакова для всіх. Ну, всякого роду. Нет, бумажной волокиты как таковой нет. Есть некоторые моменты, которые различны, например, на Украине, в России или в Азербайджане. Но именно с той позиции, что своему сделают лучше, а чужому хуже, нет, этого нет здесь.